Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. Бюлетені для голосування сьогодні отримали усі дільниці 7 територіальних виборчих округів Хмельниччини. Родичі військовополонених моряків повернулись до України. Серед них – бабуся шепетівчанина Сергія Цибізова. Щорічний фан-забіг у піжамах відбувся сьогодні у Хмельницькому. Бюлетені для голосування сьогодні отримали дільниці територіального виборчого округу номер 188. Про це повідомив секретар комісії Костянтин Раац. Сьогодні пакунок з бюлетенями отримала виборча дільниця номер 443 у Хмельницькому. Їх перерахували, поклали до сейфу та опломбували. За словами голови дільничної виборчої комісії Сергія Пальохіна, документація для голосування готова, як і приміщення, де відбуватиметься волевиявлення. З 9 ранку у Хмельницькому обласному ліцеї-інтернаті готують приміщення до голосування. Тут 21 квітня буде розміщуватись дільниця номер 681-443 територіального виборчого округу номер 188. О 9:30 голова комісії Сергій Пальохін отримав бюлетені. О 10 розпочав засідання комісії. Нам треба обирати секретаря, який буде вести записи. А секретар виборчої комісії буде відкривати, ставити печать. Ми так само оберемо людину, яка буде рахувати. Далі відкривають бюлетені і розпочинають підрахунок. 43. Так, контрольний талон. Так, считай голос. А де? Поки члени комісії рахують бюлетені, у приміщенні навпроти готують кабінки для голосування. Тут їх 6. Голосуватимуть виборці у спортивній залі Хмельницького обласного ліцею-інтернату. За словами голови комісії Сергія Пальохіна, дільниця готова до голосування. У нас членів комісії 16 людей, тобто повністю комісія укомплектована згідно чинного законодавства. У нас рахується звичайно велика дільниця. Це у нас 2443 виборця, яких от будемо чекати в неділю. За словами Сергія Пальохіна, після підрахунку бюлетенів їх опломбовують та закривають у сейфі та передають на зберігання до дня виборів. Дня виборів можете побачити спостерігачі, перевірити наличие пломб, як зберігалося, і так само по їхньому вимогам можуть вони перерахувати, чи дійсно є в наличі всі дані бюлетені. І потім вже в 8 годин ми відкриваємо дільницю. Як розповідає секретар комісії територіального виборчого округу номер 188 Костянтин Раац, на 191 дільницю розвезли усі бюлетені, виділені на округ. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Військові комісари під час виборів у неділю не чекатимуть на дільницях призовників строкової служби. Про це повідомив заступник Хмельницького обласного військового комісара Володимир Гучок. За його словами, представників військових комісаріатів на виборчих дільницях не буде. Це фейкова інформація, яка прозвучала на наших каналах. Не знаю, хто так підкинув такого жару цей вогонь. І може, хтось хоче зірвати призов на строкову військову службу. Я кажу, що в нас в області такого не було, не буде і взагалі такого не передбачається. У школах, де розміщувались виборчі дільниці, 22 квітня вихідного дня не буде. Про це повідомила начальник відділу освіти та науки Хмельницької міської ради Наталія Бакалюк. Всі заклади освіти міста Хмельницького після виборів будуть працювати в звичному режимі. Це пов'язано тим, що виборчий процес в другому турі, ми очікуємо за його завершення вчасно. Це дасть можливість всім закладам провітрити, прибрати і бути готовими до прийому дітей. Мобільні бригади медиків проводитимуть щеплення дітей від корі, краснухи та паротиту за згодою батьків з 13 по 23 травня у Хмельницькій області. Про це повідомила заступник департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Косовська. За її словами, після 23 травня бригади працюватимуть в садочках та закладах первинної медичної допомоги. Нагадаю, 2 квітня на Хмельниччині розпочалась спецоперація з імунізації. До 13 травня батьки зможуть самостійно звернутися в територіальний центр первинної медико-санітарної допомоги та провести щеплення дитини. Родичі військовополонених моряків повернулись до України. Минулої неділі вони потягом поїхали у Москву. Позавчора там вибирали запобіжний захід полоненим. Чи вдалося родичам поспілкуватись з ув'язненими та що вийшло передати морякам, розкаже Роксолана Бичай. 10 ранку на Київський залізничний вокзал прибуває потяг «Москва-Одеса». У 30-му вагоні їдуть родичі військовополонених моряків. Прикинь,
села. Добре, ну, добре, відносно. Добре з'їздили. Мати одного з моряків Богдана Головаша Ярослава каже, думала, судити хлопців будуть довше. Швидко в них вже все було заготовлено. Напевно, так. Людмила, мати іншого військовополоненого моряка Владислава Костишина, каже, шкодує лише, що не змогла поговорити з сином. Не змогла поговорити, але зуміла його обняти, поцілувати. Це дуже дало такий позитивний результат і йому, і мені, що ми змогли на мігах, але поспілкуватися. Підняли настрій хлопцям. Підняли настрій. Минулої неділі до Москви на суд військовополонених моряків їздила і Людмила Цибізова, бабуся військовополоненого моряка Сергія Цибізова. Моряків, звісно, трохи розстроєні. Сказала йому, що ми його любимо, що всі йдемо додому, що всі товариші йому привіт передавали. Ну, звісно, надіємося на лучше. Ярослава Головаш каже, це вдруге їй вдалося приїхати на суд до Москви. Військові, яких супроводжували, вони були трішки лояльнішими до нас, ніж минулого разу, тому що мені вдалося, зайшовши в зал суду, я прийшла до цієї клітини, в якій вони сиділи, змогла його обняти і поцілувати навіть. Ну, там декілька фраз, звичайно, фотографії змогла деякі з телефону йому показати. Розповідають, що вдалося передати синам одяг, продукти, а також листи та малюнки від дітей. Мені вдалося передати через адвоката фотографії його брата, який знаходиться зараз на службі. Мати Богдана Головаша каже, вразили російські волонтери, що допомагають морякам. Вони у вишиванках, вони прийшли з символікою там, з нашої прапорці. Нам подарували вербу перев'язану, котики перев'язані стрічечка. На пероні родичі прощаються. Частина з них їде далі до Одеси. Коли буде наступний суд і чи вдасться знову приїхати до Москви, родичі військовополонених ще не знають. Кажуть, зараз їдуть додому розповідати рідним про зустріч та чекати звільнення моряків. Автошколи будуть здійснювати державну акредитацію в регіональних сервісних центрах, розповідає провідний консультант, адміністратор регіонального центру МВС Хмельницької області Ганна Гарматюк. За її словами, раніше подання документів до акредитаційної комісії здійснювалось у головному сервісному центрі у Києві. Також спрощена процедура проходження акредитації для автошкіл, які відносяться до Міністерства освіти та науки. І також відбулися зміни в тому, що якщо ви є учнем професійно-технічного закладу, на теперішній момент вам не потрібно записуватися в автошколу і проходити курси навчання. Ви безпосередньо можете пройти ці курси в тому професійно-технічному закладі, в якому ви навчаєтеся, якщо він має дозвіл на це, що ви там можете навчатися. Такі зміни передбачені у постанові Кабінету міністрів України, які були внесені в квітні цього року. Приміщення на території притулку для безхатченків, що на вулиці Житецького, 22 обласного центру, планують реконструювати. Про це каже начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. За його словами, там буде розміщено банк одягу для малозахищених та малозабезпечених хмельничан. У нас є сьогодні центр бездомних, безпритульних, і ми там маємо банк одягу, але він не такого зразка, який би я хотів бачити. Там потрібно зробити ремонт, реконструкцію і зробити його, що людина приходить, сім'я приходить, що вона повністю все виставлено по розмірах, по періодах ділися, подивилися те, що вони бажають, і в нас є можливість забезпечити, щоб воно просто не пропадало. Сьогодні розпочалась перекладацька резиденція «Транслаторіум». У Хмельницькому захід відбувається вперше. Протягом тижня учасники разом перекладатимуть сучасну британську п'єсу, розповідає прес-секретарка у «Транслаторіум» Анастасія Олексюк. Каже, проект куруватиме перекладацька група «Вербація». Взагалі було відібрано 4 учасниці з Києва, Львова та Чернівців. Відбирали учасників за допомогою онлайн-опитування, Google-форму. Будь-який охочий перекладач заповнював та віддавав відповіді на запитання. І вже потім куратори відібрали 4 учасників. Діятиме з 19 по 25 квітня. Протягом 7 днів учасниці перекладатимуть п'єсу британської драматургині Ніколи Маккартні. П'єса називається «Дім». Анастасія Олексюк додає, після завершення резиденції 25 квітня готовий переклад читатимуть у театрі імені Михайла Старицького о 19-й годині. 25 квітня в театрі імені Старицького відбудеться
читання готової перекладеної п'єси, і туди вже може прийти будь-який охочий, поспілкуватися як з кураторами проєкту, так і з самими учасниками. 100 років тому, в 1919-му, вийшов у друк перший випуск газети, яка зараз має назву «Прибузька зоря». Сьогодні це районна газета, яка, каже її редактор Світлана Волкова, зберігає історію видання та історію сіл і селищ теперішнього Хмельницького району на своїх паперових шпальтах і не змінює формат на електронний. А ще жодного примірника «Прибузької зорі» ми не знайдете у вільному продажі. За словами редактора, газету можна тільки передплатити. Як ведеться сьогоднішнім працівникам районки, дивіться у сюжеті. Свіжий номер «Прибузької зорі» друкується в четвер, після чого одразу до читачів-передплатників. Один із них – частий гість редакції, вчитель історії села Гвардійського. Олександр Адаманчук каже, передплачує газету щороку. Газета потрібна, тому що жителі повинні знати, що відбувається в районі, жителі повинні знати, що відбувається в громадах, безпосередньо в кожному населеному пункті. Олександр Атаманчук ще й активний дописувач. Сьогодні він приніс 15-те оповідання про Фольштин, так звалося раніше село Гвардійське. Дуже колоритні і спогади, і матеріали історичні про Фольштинський ринок. І ми хочемо, щоб жителі нашого району знали про історію своїх населених пунктів. Оповідання на основі історичних фактів читає кореспондентка Тетяна Слободянюк, журналістка з понад 30-літнім стажем, в роботи в газеті «Подільські вісті», лауреат всеукраїнського конкурсу журналістів «Українська Мадонна», лауреат Хмельницької міської премії імені Богдана Хмельницького і обласної імені Якова Гальчевського. Професія журналіста передбачає дуже бережне ставлення до авторів, тому що якщо будеш тут наліво-направо рубати шашкою, лишишся одна. Я хочу зараз поламати якусь такий стереотип, що в глибинці живуть трударі, соціально стурбовані, в глибинці величезний пласт інтелігенції, яка в собі має величезні духовні насамперед знання, знання краєзнавства, які збудовані на любові до цього краю. Тетяна Слободянюк та редактор Світлана Волкова – два кореспонденти, які забезпечують контент газети. І не тільки це, каже Тетяна Слободянюк, бо часто треба і їздити селами в пошуках матеріалів, і вичитувати газету, і верстати. Це дуже цікаво. Ти цим розширюєш якісь власні уявлення про себе навіть, про свої можливості. Сьогодні «Прибузька зоря» – тижневик на 8 сторінках, як і більшість районок області, каже редактор Світлана Волкова. Тираж у нас порівняно невеликий, трохи більше тисячі, але ми працюємо над цим щодня, збільшуючи тираж. Слава Богу, він у нас не падає, у нас тільки він зростає. Хай на кілька примірників, але це все одно не мінус, а плюс. На першій шпальті газети про наболіле і актуальне, каже Світлана Волкова, і обов'язково програма телепередач, поради садівників-городників, медиків, оголошення читачів та вітання з урочистими подіями. Та все це більшість підписників, розповідає редактор, читають у другу чергу, бо починають із іншої рубрики. Гороскоп. Чомусь люди дуже часто починають саме з нього читати нашу газету. Друкувати те, що цікаво читачам, вимога часу, каже редактор. Нам надали можливість самим планувати свою роботу, самим вчитися заробляти для того, щоб розвиватися і функціонувати, мати певне майбутнє. І Тетяна Слободянюк, і Світлана Волкова – нові працівники газети. Найдовше тут працює бухгалтер. За 28 років, каже Наталя Гунько, змінився не один десяток працівників, які пішли на пенсію, а молодь – в обласні чи всеукраїнські газети. Прийти, скажімо, з села в кірзових чоботях, щоб зібрати матеріал, донести до людей – це старт, це не в босоніжках по місту. У «Прибузької зорі» досі немає сайту. Редактор каже, не переформатується в електронний ЗМІ, бо хочуть зберегти друковану газету. У нас в редакції навіть зберігаються підшивки із 66-го року, починаючи. Воно є безцінне. Ми, коли їх перегортаємо, ми бачимо титанічну працю наших попередників. Чи побачать таку працю в інтернеті колись наші наступники? От в чому питання. Світлана Поробок, Олександр Гришевський, новини «Поділяцентр». Сьогодні зранку стартував загальноміський екскурсійний день в рамках відкриття у Хмельницькому туристичного сезону. За словами заступника начальника міського управління культури та туризму Світлани Шевченко, провели 39 тематичних екскурсій містом. Вели екскурсії не тільки професійні екскурсоводи, але й учні шкіл міста. На одній із них побувала наша знімальна група. Десятикласниця Хмельницької гімназії номер 2 Валерія Буняк сьогодні проводить театралізовану екскурсію містом для учнів шкіл. Каже, розповідала історії, пов'язані з Хмельницьким. Суть полягає у тому, що екскурсовод розповідає історію міста, а пізніше переходить до локацій, будинків старовинних, на яких власне наші актори, купці, власники будинків розповідають детальніше про його історію. Сьогодні були задіяними, наприклад, власник будинку Янкель Берлянд,
Соломон Маранць, Давид Ніренберг та інші, тобто єврейські купці та промисловці нашого міста. Під час сьогоднішньої театралізованої екскурсії у ролі кіномеханіка виступив гімназист Максим Фартюк. Я розказував про будинок, який знаходиться по вулиці Проскурівській, про Ілізіон, який знаходиться неподалік, та про мурал, який позаду мене. Гімназисти проводять екскурсії містом для усіх бажаючих. Таким чином хочуть популяризувати Хмельницький, який асоціюють лише з речовим ринком, каже десятикласниця-екскурсовод Валерія Буняк. Проскурівська є однією із найстаріших вулиць нашого міста, датується ще 1431 роком. І тут є величезна кількість старовинних будинків. Ми хочемо показати те, що історія творилася багато століть тому у нашому місті. І є на що подивитися, є чим цікавитися, і от таким чином створюємо екскурсії задля того, щоб якось зацікавити і жителів міста, і гостей. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. На Майдані Незалежності в Хмельницькому встановили великодню фотозону. На ній пасхальні дерева, прикрашені мальованками та декоративні композиції з писанками й іншими пасхальними яйцями, декорованими різними техніками. Ідея облаштування однієї частини фотозони належить управлінню культури, інша – профтехосвіті, повідомила Неля Мельник, методист з декоративно-ужиткового мистецтва Хмельницького державного центру естетичного виховання учнівської молоді. За її словами, до великодньої композиції долучилися всі 24 заклади профтехосвіти області. Фотозона буде діяти до закінчення пасхальних свят. Тут представлені роботи кращих учнів професійно-технічних навчальних закладів Хмельницької області. І самі заклади виявили бажання підготувати дану експозицію до великодніх свят з метою презентації своєї діяльності і привітати хмельничан наших з наступаючими пасхальними святами. Роботи, виконання їхніх робіт в різних техніках виконання. Кожен навчальний заклад на сьогоднішній день їх 24 представив себе роботами. Це по три яєчка від навчального закладу, тобто кожен виконаний в своїй техніці, тобто можете ближче підійти і побачити безпосередньо, як вони виглядають, як вони виконувалися, це вже аж дитячі хитрощі, але досить цікаві. Наші керівники гуртків активно з ними працюють, займаються і безпосередньо націлюють на те, що їхні роботи повинні презентуватися на обласних та всеукраїнських конкурсах. Щорічний фан-забіг у піжамах відбувся сьогодні у Хмельницькому. За словами голови громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Лесі Романюк, цьогоріч він відбувся у рамках проєкту, який пропагує здоровий спосіб життя серед учнів шкіл. На заході побувала Леся Боровець. До участі у фан-забігу долучилися школярі 5 шкіл Хмельницького. За словами голови громадської організації «Молодь за майбутнє» Лесі Романюк, заявку на участь подали 150 чоловік. Метою цього фан-забігу є привернути увагу громадськості до того, що наше молоде покоління нашого міста, вони мають потребу у тому, щоб було створено комфортні умови для їхнього здорового навчання, здорового дозвілля. Також самі підлітки бажають привернути увагу інших підлітків, іншої молоді для того, щоб показати їм, що бути активним, бути здоровим – це цікаво і в цьому є сенс. Стартував забіг від дитячого світу. Біля кінотеатру Шевченка зробили підстоп на розваги. Дев'ятикласниця Катерина Голотова бере участь у забігу вперше. Каже, такі заходи згуртовують однодумців. Це дуже здружнює молодь, здружнює взагалі всі школи між собою, ми стаємо згуртованішими. Ми за живе спілкування, тому що це набагато краще, це допомагає і здоров'ю, і розвитку психологічному, духовному, моральному. Дитина і людина повністю росте у соціумі, в неї є всі складові для цього, щоб здорово розвиватися. Учні НВК номер 7 беруть участь у різних молодіжних заходах. На свій перший забіг у піжамах прийшли 50 активних школярів, каже директор закладу Ольга Горенко. Вони вирішили присвятити цей забіг тому, щоб ми підняли місто Хмельницький. Хмельницький не спи, піднімайся, рухайся, змінюй місто, змінюй Україну. Такі заходи вони точно розрухують, тому що це нове, це цікаве, це нестандартне. І, напевно, тому учні з радістю беруть участь у таких заходах. Представники шкіл отримали сертифікати про участь у фан-забігу у піжамах. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!